Цветуть дерева, сливи, вишні, руші, вишні. Така краса і радість навкруги. Стоять сади заквітчені і пишні. Вода уже зайшла у береги. По берегах вербай собі квітує. В чарівних квітах береги й поля. Весна тепер хвилинки не марнує. Тому цвіте й радіє вся земля. А скільки запахів, ці аромати – диво. Повсюди благодать, тепло, краса. А як же гарно, весело і звабливо виблискує на сонечку роса. А десь у гіллі пташечка співає. Виповнюється звуками земля. Он жайворонок в небі під небо підлітає. Щоб пісню чули всі сади й поля. Краса земна, її відчути треба. Наповнити і душу, і серця. Злетіти в щасті у блакитне небо і закохатися, любити без кінця красу безмежну, що земля дарує. Це небо, квіти, звуки, кольори. Усю цю радість, чим весна дивує, і сонце, що всміхається згори.